7:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Інспектор патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська повідомляє, вночі на території обслуговування служби дорожньо-транспортних пригод не було. П'яних за кермом на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка поліція не виявила. У Хмельницькому патрульні виявили двох водіїв, які керували автівкою з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 за ніч надійшло 68 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 41 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей – 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє світло на вулицях у деяких мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням чистки траси та монтажних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Летичівська, Набережна, Покровська, Профспілкова та Чернишевського у мікрорайоні Лезневе, вулицях Виговського, Глібова та Глінки у районі аеродрому, вулиці Південна, провулку та проїзду Купріна у районі Маслозаводу, вулицях Вишнева, Вокзальна, Декабристів та Стецька у мікрорайоні Гречани. 4 жовтня розпочинається третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Про це розповіла директор фестивалю Тетяна Радіонова. За її словами, під час заходу відбудеться 20 різних подій. До Дня міста планують відкрити інсталяції у Хмельницькому. На третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» очікують на 25 учасників. Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів, також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала, тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Екопарк лікарських рослин планує створити у Старій Ушиці підприємець Микола Прудивус. Його родина займається вирощуванням та збором лікарських рослин, закупляє їх в населення та виготовляє фіточаї. Зробити екопарк лікарських рослин, щоб люди приїхали, могли присісти на стільчики, могли під грибочок сховатись, побачити, як воно росте, побачити, як воно робиться, продегустувати, відпочити. Оце у нас, ну, це в мене дуже в такій програмі. Слідуючи, ми хочемо зробити спеції з лікарських рослин, такі як фенхель, кріп, чебрець, мята, меліса, до окремих видів, до супів, до борщів, до м'яса тих чи інших видів, до курей, для курей, для риби. Також у планах впровадження нових видів лікарських рослин, каже Микола Прудивус. Україна закупляє подорожник з Аргентини. Листя подорожнику завозить з Аргентини. От ми його хочемо вирощувати в себе. Глуха кропива, сьогодні вона стала дефіцитом, її можна вирощувати в культурі. Теж будемо впроваджувати. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.